Оперативну інформацію. Говоримо про те, звісно, про що можна говорити. Запорізький напрямок. Складна, напружена, на деяких ділянках важкі бої. Русня не припиняє обстріли. На деяких ділянках є дуже складна ситуація. Вони там сьогодні вчергове обстріляли одну з громад, знову там розбили об'єкти соціальної інфраструктури, вчергове б'ють по цивільним будинкам. Якби у них реально видно, що вони у них, як би так сказати, м'якше, у них паніка через те, що відбувається на фронті. Через це вони посилили хаотичні обстріли. Скажіть, будь ласка, кореспондент Більд Юліан Рьобке стверджує, що на Запорізькому. Ви чуєте нас? Пане Костянтин. О, зараз щось пропадає зв'язок. Ну, ми розуміємо, що ми в країні, в якій війна, а ви там, де війна ще ближче, тому зв'язок, напевно... О, зараз нормально. Тепер ви чуєте мене? О, тепер так, да. Юліан Рьобке, кореспондент видання Bild, стверджує, що на Запорізькому напрямку вперше застосували німецькі танки «Леопард-2». Чи ви щось про це знаєте, чи можете про це щось сказати? Наші хлопці на цих танках не їздять. Зрозуміло. Чи вам вистачає зброї вашим хлопцям, якщо йдеться про Легіон Свободи? Вистачає, не вистачає дронів, протидронових рушниць, ну і там ще таких дрібниць, які можна знайти в пабліку Легіону Свободи на Фейсбуці. Пане Костянтине, хотіли б вас розпитати про ситуацію на Запорізькому фронті після того, як ворог підірвав греблю Каховської гідроелектростанції. Ну, дивіться, загалом по області ситуація така, що вода відступає, якби через це була певна паніка, можливо, перші декілька днів, зараз знову пропадає зв'язок. Наразі ситуація контрольована, якби більш-менш все нормально працює. Ну, звісно, є певні там перестороги стосовно екологічної ситуації і техногенної безпеки. Але на то є фахівці, які час від часу дають коментарі. Бажано було, щоб вони частіше це зверталися і знімали ці панічні настрої, тому що знову сьогодні вранці довелось мені заспокоювати деяких цивільних жителів, які там начитались незрозумілих пабліків через брак офіційної інформації, вже в них починалися потихеньку панічні настрої. А які настрої в наших ворогів, як вони себе ведуть, хто зараз на Запорізькому напрямку, якщо говорити про росіян, що це за військові, чи це якісь завербовані вагнерівці, чи ще якісь завербовані? Стосовно настрою, можу сказати, позавчора у них по п'яні була перестрілка в одній з громад. Зараз уточнюємо, які там у них наслідки, чи вони щось не поділили, чи у них там чергові міжетнічні конфлікти, настрої у них кепські, судячи з того, що розповідають хлопці, які наші безпосередньо стоять. Стосовно особового складу, це кадрові російські підрозділи, морська піхота, артилерійські, ракетні підрозділи, ну і тут різноманітні групки так званих чмобіків. І знову ж таки кажу вчергове, що багато підрозділів з Республік Північного Кавказу, які мають бойовий досвід, і вчергове, мабуть, в тисячний раз кажу, що ворог тут дуже серйозний на Запорізькому напрямку, не треба його недооцінювати. І те, що там навіть буває іноді міняється ситуація на тих чи інших ділянках, то треба, скажу ж так, стримано це все сприймати, вона ситуація мінлива, рухлива, ворог тут дуже серйозний, з серйозним бойовим бекграундом, як зараз модно казати, тому може вдаватися до різних маніпуляцій, в тому числі і з метою використати цивільне населення прифронтових і тимчасово окупованих територій. Вони можуть там навмисно здійснювати переміщення рух техніки і допускати різні там
вкиди робити інформаційні. Все це треба дуже ретельно відслідковувати. Я всіх закликаю до інформаційної гігієни. І вчергове підкреслюю, що вже в вашому ефірі піднімав це питання. Якщо є можливість передавати якісь дані про рух чи пересування ворожої техніки, бажано це робити в чат-боти СБУ, ГУР, офіційних силових структур, тому що зараз дивилася низка таких типа напівофіційних полуволонтерських, полугромадських чат-ботів, куди закликають здавати ту чи іншу інформацію. В оці чат-боти ці можуть маскуватися під проукраїнські, а насправді використовуватися в інтересах російських окупаційних військ, тому що там теж спецура сидить, не болдури, не дебіли. Я ж кажу, вони можуть використовувати різноманітні засоби для провокації. Наостанок, пане Костянтине, хотіли б вас розпитати, що у ворога з РЕБом на запорізькому напрямку і що з авіацією? Піднімають гелікоптери в небо, у них дуже багато безпілотників різноманітних. Десь, здається, на початку цього тижня вони там підігнали ще їм нову партію дронів. З цим у них якби, ну, достатньо, їм постійно підвозять. І плюс вони ж там навіть їх відкрили такі, якщо це громко можна сказати, такі потужності з обслуговування дронів, тому вони доставляють дуже велику шкоду. Зокрема, часто запускають розвідувальні дрони на території Запорізької області.